Доброго ранку, Володимире. Доброго ранку собі. Дякую, що зустрілися з нами. Сподіваюся на відверту розмову про стан культури, спорту, гуманітарної політики. Володимире, ви були медіа-менеджером і доволі ефективним медіа-менеджером. Одним, напевно, із найефективніших медіа-менеджерів тієї країни. Як ви можете, вже пропрацювавши декілька місяців в уряді і до того ще у команді Зеленського, визначити свою ефективність як чиновника? Ну, я не задоволений своєю ефективністю як чиновника. Чому складність? Це, напевно, не складність. Те, що я бачу, як зараз організована робота, наприклад, там того міністерства, в якому ми працюємо. Дуже багато процесів, дуже багато процесів, за якими не стоять конкретні цілі. І це така практика, і тому дуже важко налаштувати всю систему, щоб вона почала працювати на результати. Тобто у самої системи багато процесних історій. Але це на власну ефективність впливає. А якщо казати тільки про себе, це зрозуміло, що професійний чиновник, він знає всі інструменти управління, які є в державному апараті. Вони відрізняються відрізняються від бізнес-інструментів. І тому зараз іде така звичка, як цим під це все підлаштуватися, навчитися. Ну, ви вже змогли підлаштуватися чи ні? Десь я підлаштувався, десь процес підлаштувався. Це процес, який зараз відбувається. Це перше. Друге, все ж таки, я звик керувати трошки в інший спосіб. Тобто в нас в бізнесі, в тому, в якому я працював, менш командний стиль управління, більш цінностний, скажімо таким чином, більш орієнтований на спільне розуміння цілей, цінностей і рух в одному напрямку. Зараз той період, коли ми працюємо через командний стиль управління, він інший. А що з цінностями? Це не з цінностями. Цінності — це ж така складна річ. Ми повинні всі домовитись про це, про що ми. Да? Ми повинні домовитись, про що ми робимо. Ви вже це зрозуміли для себе? Ми зараз закінчуємо цю роботу. В чому цінності Міністерства культури, молоді, спорту, інформаційної політики? Я знайшов такий складний. В нас є цінності в команді, яку ми коли починали працювати, ми оголосили цінності, на базі яких ми будемо відбудовувати наші стосунки. І ці цінності наступні – це свобода і відповідальність. Тобто міністр не контролює кожен крок своїх підлеглих самостійно. Мають велику самостійність в тому, що вони роблять. І відповідальність, вони відповідають за те, як і що відбувається, і не перекладають відповідальність на інших. Це чесність, тобто в нас відкриті стосунки, всі питання ми обговорюємо разом, і якщо є якісь питання, то ми їх не замовчимо, не додумаємо, а викладаємо на стіл і вирішуємо, що з цим робити. Це справедливість. Тобто рішення, яке ми ухвалюємо, приймаємо, вони повинні бути справедливими. І ми теж обговорюємо, якщо ми щось робимо, і по відношенню один до одного, це зрозуміло, це все в колективі. Справедливість – це така дуже складна дефініція. Так, це складна. Визначити, для кого це справедливість, а для кого це несправедливість. Це складна, але справедливість – це в тому числі виконання тих домовленостей, які були досягнуті. Це чесність, напевно, все ж таки. Справедливість – це якщо ми приймаємо, і якщо якісь правила існують, то воно існує для всіх без виключення. Тобто, всі в рівних умовах. Немає нікого, хто має кращі умови за інших.
Взагалі, да? Можна поєднати ті речі, як такі, як культура, спорт, молодь і ще гуманітарну політику, можна і інформаційну політику. Так, і треба поєднувати, я вважаю, тому що це велика синергія для всіх цих індустрій, для всіх цих сфер. Вони, ну, вам вистачає часу для того, ні, щоб приділяти вистачає. Увагу всім цим напрямкам? Не вистачає. Але не вистачає не тому, що ми їх поєднали, а не вистачає тому, що в нас іде ліквідація двох міністерств, створення одного міністерства, взагалі створення апарату управління нового, створення наповнення нової штатки, створення агентств, які повинні бути виділені, тобто реалізація політик повинна бути виділена з міністерства. Тому часу, звісно, не вистачає, але коли ми це все налаштуємо на правильну роботу, це буде набагато краще працювати, ніж працює сьогодні. Це процес, ми зараз цим займаємось там 2,5 місяці. Знаєте, от за 2,5 місяці треба перебудувати систему, ну, в нашому випадку, тобто всі міністерства в різному стані знаходяться. Ми перебудовуємо, ми об'єднуємо міністерства, об'єднуємо процеси. У нас закінчується функціональний аудит всіх трьох міністерств, тобто ми знизу до гори проходимо всі функції, всіх людей, всі 600 чоловік, людей, проговорили функції, які вони виконують нашим співробітникам. Зараз у нас буде розуміння повністю всіх функцій, які ми виконуємо, які ми повинні виконувати, які ми не будемо виконувати. Ну, такі. Як людина ззовні, наскільки, ну, ви можете вже оцінити, наскільки катастрофічна ситуація була по цих напрямках? Культура, спорт? Ну, я би не казав, що вона катастрофічна. Вона звичайна для нашої країни. Не гірша, не краща, ніж в інших галузях, я вважаю. І взагалі, знаєте, от мені здається, що коли ми кажемо, що в нас там катастрофічно, в нас нема катастроф. Давайте, от мені здається, що це треба визнати. В нас нема десь недофінансування. Це не катастрофа. Катастрофа — це коли війна, да? Це катастрофа, коли ми у нас немає. Війна. Ні, ви ж кажете, в галузі, да? В галузі війни нема. Війна є. Я ж не говорю, що війни нема. Я кажу про галузь. Да? Катастрофа — це коли гинуть люди. Да? Катастрофа — це коли не вистачає на базові потреби людини не задовільняються. Тобто бідність — це катастрофа, в принципі. Да? В нас бідність — це якраз те, що впливає на культуру і на спорт. Впливає, вперше. Безумовно. Дивіться, в нас недобра ситуація. Вона недобра. Не можна сказати, що вона добра, вона недобра. Але вона робоча, з нею можна і потрібно працювати. Ті люди, яких ви набрали на різні напрямки, наскільки вони є ефективними зараз? Я всіма задоволений сьогоднішній день. Всіма задоволений. Подивимось. Ну, треба. Ми от зараз виходимо на робочу потужність. Угу. Робоча потужність, що ви маєте під цим? Ну, це коли, ну, робоча потужність — це коли в нас є чітко розуміння плану, ми діємо за планом, в нас кількість пожарів і кількість ед-хоків, таких швидких реагувань, вона зменшується, а більше з'являється планова робота. Тоді ми виходимо на потужність. Я бачила вашу презентацію, ще коли ви не були призначені до Кабміну, щодо гуманітарної політики, щодо місії України. Я думаю, що все ж таки діяльність цього міністерства, яким ви зараз керуєте, ну, його можна писати як, в принципі, так, гуманітарну політику країни. Частину, так. На яких головних трьох китах базується ця гуманітарна політика особисто для вас? І має базуватися, на вашу думку? Ну, я вам скажу таким чином. Для мене вона базується на китах свободи, гуманізму та довіри. Десь такі кити. А визначення свободи є для вас яке? Ви знаєте, ми зараз зробили кампанію до 21 листопада. Не бачили її, так. І там є, напевно, те, що от для мене є свобода – вільно творити власне майбутнє. Вільно визначати свій шлях. Ну, свобода — це має бути і відповідальність завжди. Ну, це завжди балансується. Ми це розуміємо. І, на жаль, коли розмова починається про відповідальність, починається якраз дискусія стосовно, які межі мають бути цієї відповідальності. І, власне, події минулого тижня, коли обговорювалася тема якогось регулювання медіаринку, вона також показала, що не всі люди готові приймати ці умови. І, власне, ви отримали таку порцію критики, так, стосовно вашої ініціативи. Це нормально. Значить, ми правильно працюємо.
Ну, це не завжди говорить про те, що ви правильно працюєте. Випадку, в цьому конкретному випадку це говорить, що ми правильно працюємо. А можете пояснити свою впевненість в тому, що ви кажете, що ви правильно працюєте? Ну, давайте, в нас 5 років йде війна. Вона складна війна, вона незвична війна. Вона отримала назву гібридна війна. В цій війні багато різних елементів, в тому числі елемент інформаційної війни. І те, що ми пропонуємо подивитися чесно, відверто на те, з якими викликами стикається країна, проти якої здійснюється така агресія. І одним з тих викликів, наприклад, є там дезінформація. Один з тих викликів є споживання людьми великої кількості фейків і невміння розділити. Ми знаємо, є дослідження InMind, в якому говориться, що тільки 8% людей від цього населення України можуть відрізнити фейк від нефейку. Так? 8%. Тобто 90%. Такі самі відсотки є і в інших країнах. Інші країни не ведуть війну. В інших країн це не є загрозою. Я не знаю, які але в інших країнах це впливає на політичні процеси. Так, так інші країни також Brexit, починають, і інші країни також починають захищатися. Різний спосіб. В них є різні інструменти захисту. А просто в нас сьогодні проблематика, скажімо так, для нашої країни це загроза національним інтересам, загроза, ну, можливо, навіть існуванню країни. Так? І я вважаю, що ми відповідально повинні до цього підійти і встановити правила розвитку, захисту свого інформаційного ринку. Свого інформаційного простору. Не ринку простору, це більш правильно. Ви знаєте, ті ініціативи, які я вивчала, я бачила вашу презентацію круглого столу, вони направлені більше на внутрішній ринок і на внутрішні засоби масової інформації. Чому так? Чому тільки на внутрішній, на будь-який. Давай так, він не трошки неправильно, мені здається. Направлено на контент, який споживається в середині країни. На контент. Неважливо, він зовнішній, внутрішній, яким він виробляється. Це от відмінність. Тобто ми не направляємо свої зусилля, в принципі, на якісь конкретних людей або там, не знаю, інституції. Ми направляємо свої зусилля на контент. На контент. І якщо він не відповідає критеріям, які ми повинні встановити, то цей контент буде вважатися... Досвід яких країн ви вивчали, коли розробляли ці такі законопроекти? Так, це хороше питання, я відповім на нього. Ми вивчали багатьох країн досвід, і Британії, і Франції, і других інших країн Європейського Союзу. Але ми повинні зрозуміти одну річ, що Україна сьогодні знаходиться... стикається з такими викликами, що Україна повинна, зобов'язана творити власне законодавство в цій сфері. І не просто власне законодавство творити. Я думаю, що це законодавство стане частиною законодавства європейського. Коли ми тут все це зробимо, воно... А не пізно, ні? Вже 5 років. Ну, знаєте, пізно, не пізно, треба робити. Я так скажу. Я не хочу оцінювати, це пізно чи не пізно. Я вважаю, що інформаційні атаки продовжуються, загрози зберігаються, і наш обов'язок зробити так, щоб українці зменшили споживання дезінформації. Визначення цих понять, дезінформація, складні. Маніпуляція. Складні визначення, і те, що ми зараз будемо робити, ми будемо їх визначати, визначати, доточувати. Є європейське визначення дезінформації, воно є в європейському законодавстві. Ви знаєте, коли є, міститься ініціатива стосовно того, щоб там адміністративна відповідальність чи кримінальна відповідальність за поширення маніпуляції, а при чому під маніпуляціями так, дезінформація, а при цьому там визначення дезінформації як такого, ну насправді і у Європі, і у Сполучених Штатах Америки досі триває дискусія стосовно там misinformation, disinformation, різниця між цими поняттями. І насправді, ви знаєте, я багато чула дискусії з цього питання, і, власне, як це регулювати, це досі дуже дискусійне поняття. Ну, воно може бути дискусійним або не дискусійним. Ми точно розуміємо. Знаєте, сьогодні, от ми поки дискутуємо от, про дезінформацію, як треба це регулювати, ми додискутувалися до того, що вже правда. Нам необхідно вже захищати правду.
Тобто ми можемо скільки завгодно ще проводити цих дискусій, але все менше і менше ми можемо знайти правду і інформацію, яка не ставить собі за метою якось змінити нашу поведінку або наш вибір, яка надає всі, ну, тобто для людини всі аспекти тієї чи іншої події. Тому змінився час. Час змінився. Сильно змінився. Ну, а до вас це розуміння прийшло, коли ви ще керували, коли ви були медіа-менеджером, все вже коли Ні. ви стали чиновником? Я скажу таким чином. Воно якось складалося. Ну, я до цього так не думав, я чесно скажу, так, от як зараз. Тому що зараз... що змінило Куцору? Ну, коли ти отримуєш, коли ти керуєш міністерствами в політиці, яких відноситься захист інформаційного простору, ти починаєш аналізувати, а що відбувається в інформаційному просторі, які в тебе є інструменти захисту. А до цього часу ви цим не цікавилися? Ну, в такому сенсі ні. Ну, це не моя робота була. І я під таким кутом ви зору не... Ви бачите більшу загрозу для інформаційного простору України з боку держави-агресора, я маю на увазі Російську Федерацію, чи все ж таки з боку власників засобів масової інформації в Україні, олігархічних ЗМІ, які в тому числі критично ставляться до влади? От знаєте, я скажу так, я завжди буду і буду залишатися прихильником критичного ставлення до влади. Це нормально, це правильно. І я спокійно відношу, ну ти ж спокійно, ти ж не правильне слово спокійно. Я щиро ціную засоби масової інформації, які критично відносяться до влади. Тому що це дуже важливий елемент побудови сучасного суспільства. Але є засоби масової інформації, які ставлять собі за мету не розбудову там, демократичного суспільства, а переслідують в своїх матеріалах подекуди якісь економічні або політичні інтереси. І от тут є конфлікт. Так? Тобто, якщо засоби масової інформації висвітлюють ту чи іншу подію для того, щоб переслідувати якісь інтереси, які не заявляються в цій новині, або в цьому матеріалі, да? Є проблема. А як це визначити? Не знаю поки що. Як це визначити? Не знаю. Ну, тому що і про схеми можуть сказати, що вони можуть переслідувати якісь. Ні, в них нема політичних. Якісь... Ні, не можуть. Можливо. В них нема. Ну, що але є такі. Ну, ні, наприклад, Портнов ми... вважає, що його переслідують. Ні, Портнов може вважати багато що. І він вважає себе журналістом, ну, наприклад. Дивіться, я навіть не хочу цього коментувати. Тому важливо також, ну, один, там, одна з пропозицій, яка була виголошена, щоб журналістом міг вважатися тільки та людина, яка має там, основне джерело доходу від професійної діяльності. Це теж критерій. І тоді можна, Портнов, напевно, би не вважав себе журналістом. Ну, тут є критерії, які можна визначати. І я розумію, що давайте є дуже тонка грань між критикою, свободою слова, напевно, так, і захистом інформаційного поля від дезінформації. Ми повинні її провести. Зрозуміло, що ми не захистимося від там, всіх варіантів маніпуляцій і дезінформації. Але ми повинні закрити там 90% таких зловживань. Будемо працювати. Дивіться, зараз ви бачите складні, більшу загрозу складні... з боку Росії чи з боку все ж таки неважливо. Українських медіа? Неважливо. Ну як це неважливо? Ну, що неважливо. Ми ж перебуваємо у стані гібридної війни. Ну, дивіться, ми просто почали нас, з того, що ми ведемо війну з Росією, так, і це гібридна війну, війна. Да. А зараз ви кажете, що ну я не знаю, що важливіше. Ні. Внутрішній я ринок? Я поясню, тому що в нас є на внутрішньому ринку медіа, які можуть бути пов'язані з країною-агресором. Так, тому я не розділяю це за видами медіа. Я розумію, якщо говорити про звідки виходить основна загроза, так, від Російської Федерації.
Як вона виходить з неї? Чи вона зсередині? Чи вона зсередини країни з'являється? Чи вона тільки ззовні? Вона і там, і там. То вона ну, на різних шарах. А вам комфортно бути в ролі такого регулятора, власне? Прийти з професійної сфери? Ми ж не регулятор. Людина, яка зараз намагається нав'язати якийсь порядок денний для журналістського середовища. Я скажу таким чином. Знаєте, мені здається, що не дуже. Мені комфортно. І я поясню чому. Я коли вирішував піти на державну службу, я ж з собою вів діалог. І... Державник чи медіа-менеджер? Ні, взагалі діалог, навіщо, чому я сюди йду, почому, ну, це був діалог. І я для себе вирішив, що я йду служити. Це як служити в армії. Ти служиш. Це от елемент служби. І коли ти служиш, коли от це таке уявлення в голові там, відбувається, що ти служиш країні, то нема таких переживань, я не знаю, як правильно сказати, да, що це там приємно, неприємно. Ти повинен, ну, якщо ти розумієш, ціннісно розумієш, що це необхідно робити, то людина це робить, і я це роблю. Я ціннісно це не те, що мені хтось нав'язав, але чи там я десь підгледів і хочу це зробити, тому що просто хочу. Ні, я глибинно вважаю, що нам необхідна модель, система захисту національних інтересів в інформаційній сфері і в інших сферах також, не тільки. Ми повинні, в нас повинен бути український національний егоїзм, здоровий український національний егоїзм, економічний. Можете дати визначення національного егоїзму українського, в чому він полягає? Розуміння своїх інтересів і відстоювання їх. Які інтереси України? Ну, якщо сьогодні, я про свою сферу, я вже сказав, якщо про інформаційну. Якщо про культурну, можу сказати про культурну. Український національний інтерес в культурній сфері збільшувати кількість і якість споживання українського контенту. Збільшувати залученість, ну, у нас це все є в програмі уряду, збільшувати залученість людей. Збільшувати, змінювати розуміння історії з інструментального на осмислене розуміння історії, наприклад. Ну, там багато елементів є. Критичність мислення. Стосовно вашого, те, що ви казали про служити, є така фраза «служить брат, прислужує це точно». І в українській медіа, в українському медіасередовищі є думка, що Володимир Зеленський, це, власне, говорив і в інтерв'ю Андрій Богдан, він дуже чутливий до критики, яка лунає у засобах масової інформації, що він дуже емоційно ставиться до того, що пишуть українські медіа про нього. І усі ці ініціативи, за думкою журналістів, які лунають з вашого боку чи з боку колишнього менеджера телеканалу 1+1 Ткаченка, які також були оголошені на цих парламентських слуханнях, вони робляться в тому числі через це таке це ставлення з боку Володимира Зеленського. Ви з ним це питання обговорювали? Які він вам дає Ми говорили про це, що я буду це робити. Ні слова не було про це, про критику на адресу уряду або Зеленського, або ще когось, що це якось там може. Ну, ми взагалі це не обговорюємо. Ми говорили тільки про захист. Тільки про захист інформаційного простору, ні про що інше. І тому, ви знаєте, я щиро вірю і бачу те, що Зеленський хоче змін в країні. І чесно. І це така дуже чесна позиція в нього. Ну, давайте ми спробуємо уявити, що зараз ми всі ці ініціативи приймемо. У нас з'явиться омбудсмен з інформацією, у нас з'явиться відповідальність спочатку адміністративна, потім кримінальна за поширення дезінформації. Ми все це будемо якимось чином регулювати. По-перше, що я хочу сказати, що омбудсмен, ну, напевно, він стане таким хлопчиком для биття, і цю людину, напевно, будуть ненавидіти всі українські медіа. І він не зможе зберегти свою, ну, скажімо так, самостійність, незалежність і в тому числі, напевно, нервову систему. Чи ж те, що він буде постійно під об'єктом критики? Не знаю, можливо. І що?
Ну, хто, кого ви бачите на цій посаді? Та, ми ще до цього, давайте, от, ми забігаємо дуже наперед, тому що ми ще до кінця не визначили функцію омбудсмена. Зараз його функція, як ми бачимо, це функція відстоювання інтересів держави і звертання до суду, коли відбувається, ну, наприклад, історія там з розп'ятим мальчиком, да, юридично, чисто юридично, нема постраждалого, і тому неможливо звернутися до суду. Так. Коли з'являється омбудсмен, з'являється представник держави з цих питань, він може звернутися до суду. Тобто з'являється інституція, яка починає відстоювати національні інтереси України. І це по-перше. Тобто, тому мальчик для биття не обов'язково, щоб прямо так це виглядало. А достойних людей багато, я думаю, ми знайдемо когось. Я не знаю. Ну, давайте, ну добре, давайте візьмемо цей кейс відомий про розіп'ятого хлопчика, так? Ну це просто такий. А він, Україна, держава Україна виграє, наприклад, цю справу. Що далі? Що таки відбувається далі? Інформація вже поширена, вже всі знають історію про хлопчика. Вона поширена навіть була не всередині країни, на окупованих територіях і в Росії. Я розумію. Для того, щоб створити цей варварський. По-перше, дуже важливо, юридична оцінка, ну це дуже важливо, юридична оцінка фактів дезінформації. Ну це створення фіксація. Прецедентів? Це створення прецедентів, це фіксування війни інформаційною проти нашої країни. Це фіксація. Тобто державний телеканал Російської Федерації розповсюдив спотворену інформацію, яку сам як правильно сказати, придумав. Це дезінформація. І там багато фосфорної бомби, ну там багато що було. Там ж це ж так. Просто такі, ну, самі такі яскраві історії. Це перше. Друге, ми думаємо, як зробити таким чином, щоб в незалежності від того, звідки ця прийшла дезінформація, в неї є автор, щоб автор ніс відповідальність згідно міжнародного законодавства, в тому числі. Я не знаю, поки як це зробити. Ну, в мене нема відповіді. В якому суді? Кажу, нема в мене зараз відповіді. Да? Але я вважаю, що треба думати про таку історію, що в дезінформації, в такій дезінформації, яка стосується війни, в неї нема кордонів. Можливо, для цього необхідно буде змінювати європейське законодавство. Можливо, значить, треба буде змінити. І якщо ми дійсно всі визнаємо, просто я зараз на такий тонкий льот стаю, тому що я не юридично, ну, не підкований зараз в цих питаннях, але я розумію, що за дезінформацію проти будь-якої країни, а особливо в період війни, повинна бути над відповідальністю. Ну, ви знаєте, є ініціатива створення, наприклад, навіть Digital Женевської конвенції нової. Можна, правильно? Так, і я думаю, що, в принципі, Україна, як країна, яка знаходиться там на кордоні цієї гібридної війни, могла би, ну, прецеденти. Але тут з'являється, знову ж таки, коли ми це обговорювали за кордоном, навіть появи цієї Digital Женевської конвенції, усі люди починають говорити про те, де має бути там межа між свободою та відповідальністю. Ну, давайте, з того, от, що ми починаємо. Я розумію, просто в нас нема стільки часу, скільки є в європейців. В нас, як в країні, нема стільки часу на роздуми. Тобто Європа може про це думати 3, 2, 5 років, а в нас нема стільки часу. Я не знаю, як це пояснити. Просто нема. Проти нас але іде зараз, системна якщо ми війна. Введемо відповідальність адміністративну. Так, ми зменшимо кількість дезінформації всередині країни. Ви впевнені в цьому? Ну, а навіщо ми це робимо? Впевнені. І будемо далі розвивати своє законодавство. Чи не постраждають від цього свобода слова в Україні? Не повинно. Відповідальність. А як це забезпечити? Слова не повинно постраждати. Ну, наприклад, завтра може звернутися до суду, знову ж таки, пан Андрій Портнов, який скаже, що його переслідують, наприклад, схеми. Ми все перегортаємо з договорного. Ми ж написали в нашій концепції, що одним з принципів тієї роботи, яку ми робимо, є те, що це законодавство не можна використати проти журналістів, які ведуть розслідування. І які ведуть, ну, професійну діяльність, яка не є дезінформацією. Тому і вводиться багато різних елементів. Тому і важливим є суспільний мовник.
є підтримка і індексація ЗМІ на факт, на перевірку фактів. То там це ж, тут неможливо вирішити тільки відповідальністю, кримінальною, адміністративною відповідальністю. Це широкий спектр роботи. Від наявності мовника, такий як суспільний, який, в якого одна, там, я не знаю, 50% його зусиль повинно бути спрямовано на створення існування в Україні незалежної журналістики. Як регіональної, так і центральної, і в тому числі. Добре. І в тому числі в інтернеті. Дивіться, професійні медіа ми розібралися, але ще дуже багато фейкової інформації, дезінформації розповсюджується соціальними мережами, Фейсбуком, наприклад. Ви мене в медіа постійно закидаєте, а я вас звідти витягую і говорю, що ми не про медіа, ми про контент. І неважливо, де він. Якщо він є в Фейсбуці. Фейсбук буде дуже складно. Не дуже складно. Ми вже говорили з Фейсбуком про це. Ми вже говорили з Фейсбуком про це. Якщо вони є, хочуть нести відповідальність, як платформа, а вони за не будуть нести відповідальність. Вони будуть нести відповідальність, чи вжили вони дії, чи не вжили вони дії згідно національного законодавства України. Їх завдання вживати дії. Все. Ну, але за, ну, наприклад, інформація вже поширилася. Її прочитали кількість людей величезна, наприклад. Або не величезна. Величезна, наприклад. Величезна, тому що зараз інформація поширюється дуже швидко. Зараз для того, щоб на всіх кризових комунікаціях вам скажуть, що десь година має минути для того, щоб зробити якусь заяву, якщо вона не є. Давай таким. Якщо ми побудували систему. І немає локальних криз. Я розумію. Всі кризи вже якщо ми побудували систему, в якій є система попередження, превенція розповсюдження такої інформації. Тобто відповідальність – це форма превенції в тому числі. Так? Коли ми говоримо, дивись, так не роби, тому що це червоні флажки. Друга історія. Коли ми можемо заблокувати цю історію в спосіб, там, який визначений законодавством, це все зменшує. Неможливо до нуля звести. А якщо ми зробимо із 90% там 10%, це дуже, це дуже важливо. Далі, якщо в нас є індекси, наприклад, індекс поширювачів інформації, індекс достовірності, то ми, наприклад, розуміємо, що «Українська правда» має індекс 99%. І тому інформація, яка надходить від «Української правди», взагалі, вона перевірена і достовірна. А, наприклад, інформація, яка надходить від соціальні мережі. Або якоїсь групи в Телеграмі, наприклад. Або якоїсь групи в Телеграмі. Але вони теж повинні бути індексуватися. Як тільки вони працюють з людьми, з великою кількістю, в них є індекс. Як ви можете індексувати безліч телеграм-каналів, які зараз... Поки що не знаю. І це, до речі, дуже потужний канал поширення. Це дуже потужний канал поширення. Поки що не знаємо. І я, якщо чесно кажучи, за кордоном, найбільшу загрозу зараз для поширення фейкової інформації становлять саме месенджери. Я з вами погоджуюсь. Я з вами погоджуюсь. Ну, давайте. Тобто ми зарегулюємо медіа, але ми залишимо простір. Ми не регулюємо медіа. Ще раз. Ми не регулюємо контент. Але як ми будемо регулювати, знову ж таки, контент, який буде поширюватися у телеграм-каналах, який поширюється ще швидше, тому що людина її отримує одразу. Я скажу таким чином. Якщо телеграм-канал, якщо телеграм як платформа, наприклад, ми розуміємо, що в телеграм-каналі в Україні поширюється системна фейкова інформація, то, можливо, ми скажемо, шановні громадяни, ви повинні знати, що в телеграм-каналі поширюється фейкова інформація. І ми, як держава, повідомляємо вас, що... Як ви це будете робити? Виходити, я поки що не знаю. На національне телебачення говорити, телеграм-канал Шаурма Зеленського розповсюджує неправдиву інформацію? Чи як це буде відбуватися? Я вам скажу таким чином. Не всі питання прямо сьогодні в мене є відповіді. Не на всі питання. Я впевнений, що коли Google купляв YouTube в далекому там 2000 якомусь там, 2000-х роках, він розумів напрямок, що з цього може бути, але не розумів всіх елементів, до чого розвіється YouTube. Не розумів. Був просто впевнений в цьому. Так і ми розуміємо напрямок, по якому ми повинні пройти. Ми розуміємо виклики, які на цьому шляху в нас є. І ми розуміємо, що ми крок за кроком повинні забезпечити зменшення контенту, який можна назвати дезінформацією. От і все. А вже там будуть технічні складнощі, будуть
обмеження. Це зрозуміло. Ми будемо шукати варіанти. Варіанти. Самим сталим варіантом, взагалі, більш сталим варіантом, є критичне мислення, розвиток критичного мислення в людей. Це саме те фундаментальна історія. Це історія, на яку піде не 2, 3, 5 років. Точно. Це історія, на яку піде... Це я вам гарантую 100%. Це історія, на яку піде десятиріччя. Системно. І це насправді найголовніше, тому що люди завжди знайдуть інформацію, яку вони хочуть повірити. Я розумію. Тому в нас є швидка допомога. От те, що ми зараз робимо, це швидка допомога. А далі є велика робота. Виходить, що ви зараз намагаєтеся регулювати канал поширення інформації, але на виході... Не канал. Добре. Але на виході все одно є люди, які знайдуть цю фейкову інформацію. Вони знайдуть. Ні, давайте. Вони знайдуть 100%. Вони знайдуть її в Інстаграмі, в Телеграмі, де завгодно. Як це змінити? Це тому що ми зараз говоримо про це, але... Ми ж розуміємо, що зі 100% будь-якого суспільства є там, не знаю, 70-80%... 20 активного населення, там 30 і 70 там, звичайного населення, називаємо так. Да? Тут є 20-30, які активно там щось шукають і вишукують. І є всі інші, які більш пасивно споживають інформацію. Напевно, від тих 20, а в тих 20 є ще 5 якихось, які взагалі там інфоголіки, як це правильно сказати, да? І вони будуть шукати будь-яку інформацію. І тут ми нічого, напевно, зробити не зможемо. Але в нас є велика кількість населення, яка буде споживати інформацію більш якісно. Якісно я маю це на увазі не спотворено. Або помічено як спотворено, то вони будуть знати. А взагалі завдання держави – виховувати критичне мислення. Це взагалі, це не тільки стосується сфери інформаційної безпеки, що а взагалі. Що ви будете робити в цьому напрямку? Раз, два, три. Не скажу зараз. Це починаючи будете з освіти. Медіа, освіту, в школу. Так, вона повинна, давайте, взагалі в країні, в якій відбуваються такі події, як в нашій, а саме війна, це є частиною безпеки людини. Я вже про це казав, ми ще не проговорювали це з Міністерством освіти, і, напевно, це там дуже наперед. Але в тому числі частиною тесту, який здають діти, ну, як ЗНО або якісь там інші, повинна бути оця інформаційна безпека. Тобто розуміння. І, ну, дивіться, це складна історія, тому що критичне мислення, воно ж не окрема дисципліна. Воно знаходиться в інших дисциплінах, в історії, в математиці, я не знаю, там, ну, будь-де. В викладачах, які викладають. Які... Скажіть, будь ласка, як людина, яка 14 років керувала одною з найбільших медіагруп? Ну, так, не 14, 7. 7, але 14 років працювали. Ви не бачаєте теж свою відповідальність за те, що відбулося з українським інформаційним простором? Цікаве питання, тому що скажімо таким чином. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Ні, я теж не зрозумів. Ну, давайте поясніть. Ну, дивіться, наприклад, на СТБ були дуже хороші новини свого часу. Вікна СТБ, ще коли ви не керували групою, вони там працювала дуже хороша команда. Це було ще наприкінці 90-х, на початку 2000-х, потім ще далі. Там, не знаю, коли Осман Пашаєв був зіркою, там СТБ і багато інших, Наталя Соколенка і так далі. Ну, я просто Османа згадала і так далі. Але потім, коли ви почали керувати цю групу, пішов такий дуже нахил на розважальний контент, на X-Factor, на танці зірками, все інше, конкуруюча контора, Мастер-шеф, зважені та щасливі. Вам не здається, що в цьому теж причина і корінь зла, чому люди почали не вживати якісний контент? Я вважаю «Зважені і щасливі» якісним контентом, як і X-Factor, як і танцюють всі. І «Любо, ми вбиваємо своїх дітей». І «Кохано, ми вбиваємо своїх дітей». Вважаю, це не те, що якісним. От «Кохано, ми вбиваємо людей» – це… Дітей. А як сказав? Людей. А, дітей. Так. «Кохано, ми вбиваємо дітей». Я вважаю, що це… От це була наша взагалі соціальна місія. Ми коли цей проект запускали, ми запускали його не через рейтинги, ми не знали, які він збирає цифри. І нас багато за це критикували, але про що цей проект, якщо не про назву, а про суть? І про назву також. Це проект про те, що виховання є найважливішим елементом майбутнього дитини.
І від того, як ви виховуєте дитину, скільки часу ви приділяєте, як ви її годуєте, як ви з нею проводите час і таке, таке, таке інше, впливає на те, якою людиною вона стає. І ну, тому... Можливо, було занадто багато розважального контенту, але було контенту, який формує критичне мислення в тому числі. Оце про критичне мислення. Це конкретно про критичне мислення. Якщо от ця історія. Або, я не знаю, наприклад... Ну, але ви вивчали вплив цих програм на аудиторію? Ми не вивчали вплив. Ми можемо це вивчити навіть зараз, але критичне мислення — це ж не... Ну, це більш складна історія, ніж будь-яке шоу на телебаченні. І телебачення чи навряд ли, ну, може, напевно, якось розвивати критичне мислення. Я не знаю, як, чесно кажучи. Це те, що закладається з дитинства, це те, що закладається в навичку, яка формується в дитинстві. І розвивається потім з часом. Ну, в принципі, є діти, які дивилися там всі ці 7 років, які ви керували каналом. Це розвивання. Ще скажу, дивилися. Це дивилися. Критичне мислення не закладається дивленням. Критичне мислення закладається думанням. Ні, це також вплив, мені здається. Є вплив. Я ж не... все якось впливає. Але є корінь впливу, а є все решта. Так от корінь впливу... Що Володимир Бородянський робив би не так, як він робив, якби в нього був шанс ще раз попрацювати 7 років? Мені не за що не соромно, якщо чесно кажучи. Але ж ви сказали, що ви, в принципі, не оцінювали ту кризу, в якій опинився український інформаційний простір. І це відповідальність так само журналістів. А в нас ми не дивіться, з точки зору розповсюдження недостовірної інформації або неперевірної, або дезінформації, якщо подивитись всі рейтинги того, що робить там Starlight Media, вони знаходяться в найвищому, ну, одні з найвищих показників. Тому тут нашого вкладу. Але ви ж теж можете погоджуватися зі мною чи не погоджуватися, що Starlight Media є олігархічною медіагрупою по своїй суті, і що олігархічні медіагрупи в тій країні також є частиною політичної корупції, яка переслідує свої цілі. Я вам скажу таким чином. В нас всі групи є олігархічними медіа. В самій назві олігархічні медіа, ну то є просто констатація, олігархічні медіа, в них же якась негативна конотація. Але в принципі, якщо це медіа, яке виконує все національне законодавство, і національне законодавство вибудовано таким чином, що ці медіа приносять суспільству користь, в тому числі, то але тут нема проблем. Вони можуть впливати на політичні процеси, що ми бачили або, останні 20 років. Я вам скажу таким чином. Вони і будуть впливати, будь-які медіа впливати. Подивіться останній серіал про Fox, ні, але, який знятий по... Олігархічні канали можуть показувати чи не показувати того чи іншого кандидата. Давай. Можуть критикувати того чи іншого кандидата, що вони робили. Ну, давайте. Мердок, Fox. Так. Критикував чи не критикував того чи іншого кандидата? Критикував. Ну, про Fox News це взагалі. Ні, зачекайте, критикував? Ну, звичайно. Америка найдемократичніша країна в світі? Звичайно, але це не... Не олігархічні медіа? Це не позбавляє того факту, що там є там Америка CNN і Америка Fox News. Точно. Вони зовсім так, на різні аудиторії розраховують. Так і в нас, на різні аудиторії. Дивіться, я просто хочу сказати ні, про те... У нас все ж таки змінюється інформаційна політика в залежності від політичних вподобань того, чи так іншого там... олігарха. Так... Ні, Fox News він підтримує аудиторію Республіканської партії. Це завжди так. Я розумію. Давай. Ну, це ж, в принципі, не сильно відрізняється від... І цінності цієї партії. Я погоджуюсь з вами, так? Але все ж таки є хтось, хто підтримує там одну політичну силу, і є хтось, що системно під там просто історія демократії більше. Так. Вона, і це і є демократичне суспільство, в якому є одна точка зору, інша точка зору і правила, по яким це все існує. Тобто ми теж рано чи пізно повинні прийти до якоїсь моделі. Тобто ви не бачите загрозу там для України як для держави з боку олігархічних медіа, правильно вас розумію? Я не бачу іншого поки що шляху, як вони а регулювати якось можна? Ну от регулювати ми пропонуємо. Ні, олігархічні медіа. Деолігархізація. Ну дуже багато каже зараз про деолігархізацію медіа. Що це конкретно означає? Я просто не розумію. Ну, мені теж і я не знаю. Тому спитайте, хто каже. Що таке деолігархізація? Конкретно, це що таке? Позбавити впливу як? Власників. Забрати власність?
Ну, кому там, віддати? Я не знаю, я спілкувалася, наприклад, зі Святославом Вакарчуком з цією темою. Він вважає, що треба продати всі українські канали, і нехай в Україні буде там один бідне канал. Телебачення. Яке телебачення? Бідне телебачення. Бідне тобто телебачення. Всі мають бути чесними і бідними. Такі. Ну, давайте, ну, я поважаю Святослава, я не знаю, чому він так... Ваш колега Ткаченко і колишній, і нинішній, ну, тому що ви, власне, в одній команді працюєте Зеленського, пропонує, наприклад, вести фейрплей. Тобто, коли канал 3 роки буде там збутковим, чи медіа будь-яке, воно має бути там якісь штрафні санкції і так далі. Ви вважаєте, що це такий якісний шлях боротьби із... Я вже сказав, я вважаю, що якісний шлях – це регулювання якості контенту. От я більше нічого не можу додати. Я не знаю інших якісних шляхів. Це перше. Другий якісний шлях – це підтримання медіа з високим індексом достовірності. А хто буде визначати індекс? Штучний інтелект. Так, щоб вбити вас на повал. Спеціальний додаток. Я шуткую, я не знаю, хто буде. Давайте. Ви знаєте, чесно скажу, навіть Ілон Маск, вважаючи його там прорив, він там анонсував створення цієї платформи «Правдух», яка має виставляти якісь оцінки для медіа, він не просунувся там на цьому шляху, і це викликає дуже багато. Ілон Маск просунувся на інших шляхах, в інших сферах, як то запуск супутників, і як то. Але на регулювання медіа сфери. Зараз я до чого веду. І створення автомобілю, тому що це була його мрія. Він туди вклав всю душу, силу, серце. Все, ну. Ваша мрія – зарегулювати український медіаринок? Моя мрія – не зарегулювати український. Давайте, не зарегулювати. Моя мрія або моє завдання – убезпечити українського громадянина від споживання дезінформації. От і все. І далі ми повинні це робити там, крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком. Добре. Завтра зміниться влада, наприклад, да, і прийдуть, не знаю, ну, якісь погані хлопці. Ми завжди розраховуємо на те, що прийдуть погані хлопці. Завжди. Ми повинні на це... І це почнеться, наприклад, цензура, знищення медіа, свободи слова. Ви, як людина, яка все це стояла в основі цього, будете нести за це відповідальність? Морально, звісно, хоча б. Звісно, не тільки морально. Моє завдання, щоб, якщо, по-перше, наше з вами завдання, щоб не прийшли погані хлопці. Це завдання. І від нашої позиції, і дивіться, те, що ми робимо, це теж мінімізація. Що таке дезінформація? Дезінформація може бути використана, щоб пройшли погані хлопці? Може бути використана. Тобто ми робимо все, щоб умовно настільки погані хлопці, які прийдуть, не пройшли. Ну, це все. Тобто ми повинні створювати такі інструменти і захисту, і балансу, і громадянської свідомості суспільства, що коли прийдуть погані хлопці, люди сказали, ну-ну-ну, хлопці, ви погані. Ми вийшли і сказали вам, що ви погані. Тому що поки що такого не було. Поки що українці виходили завжди проти чогось. Не за, а проти. Це така і інша трошки історія. Ви в тому числі відповідаєте за політику держави на окупованих територіях. Я бачила гуманітарну, так. Я бачила вашу презентацію у Маріуполі щодо того, які є сподівання з того боку, які є сподівання з цього боку. Страхи. Так, страхи. І скажіть, будь ласка, що Україна як держава буде робити для того, щоб достукатися до цих людей у гуманітарному плані? Ну, ми з того часу в Маріуполі. Пройшло не так багато часу, так? І ми казали, що нам необхідна ясність в тому, як буде відбуватися процес реінтеграції. Правила реінтеграції, правила правосуддя перехідного періоду, донесення інформації до людей на тій території, які проживають, щодо того, що відбувається. Тобто всі ці елементи ми повинні робити. Те, що ми зараз, над чим ми зараз працюємо, над тим, що я скажу, через 3 місяці від Маріуполя запустити інформаційно-розважальний канал на тимчасово окуповану територію. Такий наш маленький. 2 тижні тому видання «Дзеркало тижні» ми опублікували соціологічне дослідження, яке провели на окупованій території. Скажіть, будь ласка, чи робить щось подібне держава Україна для того, щоб визначити
що відбувається з людьми, які в них сподівання, і як ви взагалі ставитеся до того, що проводяться соцопитування, і публікувати результати цих соцопитувань. Ну, давайте я таким скажу чином, що я вважаю, що те, що придумала Церква тижня, взагалі, вони взяли на себе відповідальність, журналістський ризик і зробили. З точки зору журналістики, це класна робота. Тому що воно привернуло увагу багатьох людей до цих питань і таке-таке інше. Це перше. Друге, чи варто це робити, чи не варто? Ну, знов таки, з якої точки зору подивитись? З точки зору свободи і слова. Це ніяк не забороняється, ти в тих правилах, які є. Тому я би так не ставив питання, напевно, варто чи не варто, тому що ну, це професійна діяльність журналістів. Наскільки це дослідження? Відповідає дійсності. Ну, є багато оцінок, да? Є оцінка Бекешкіної, Паніота, які говорять, що це. Не просто проводити дослідження на цих територіях, що інтерв'ю face-to-face, ну, то, що я читав в інтерв'ю різних соціологів, воно в тоталітарних режимах може бути, м'яко кажучи, ну, там, не до кінця щирим. Так. Тому до цих даних треба, скоріш всього, відносити як до я би сказав, індикаторів, напевно, так? А не до прямо такі твердих відповідей, що саме так і не як інше. От про що я хотів сказати. Тобто, я думаю, що не думаю, скажімо так, по даних, які є в нас, від 30 до 40% людей взагалі не визначились з тим, яким вони бачать майбутнє тимчасово окупованих територій, які проживають там. Тобто є велика кількість невизначених. Є кількість людей, які визначились, є велика кількість, які не визначились. Далі, відповідаючи на ваше питання, чи проводить якісь заміри держава, чи не проводить. Держава повинна проводити заміри, я відповім таким чином на це питання. Не проводить. Повинна проводити. Повинна проводити. А чому не проводить? А я не сказав, що не проводить, я сказав, що повинна проводити. Угу. Ну добре, якщо повинна проводити, то сил чи відрізняється ситуація від того? Я не скажу. Угу. Цікаво. Ну чому цікаво? Це нормально. Дивіться, держава ж в неї різні функції, в тому числі ті функції, які не повинні бути. Ні, це зрозуміло. Це зрозуміло, але від цього залежить і гуманітарна політика. Розумію, тому ми в гуманітарній політиці ми спираємось на в тому числі на ті дані, які є в нас, які ми різними шляхами отримаємо. Ну добре, поставлю іноді тоді таким чином питання. Чи можливо зараз діалог з окупованими? Можливо. Діалог вже можливий завжди. Якість цього діалогу, кількість людей залучено до цього діалогу. Треба починати. Ну, ви думаєте, що створення такого розважального каналу, інформаційно-розважального каналу, добре. Воно... я розумію, вас це слово розважальне, воно якось... Добре, створення інформаційно, ви думаєте, що реально... Слово розважальне – це зло. Реально можна буде змусити людей, які забулися... Змусити взагалі не можна. Ну, добре. Ні до чого. Зробити так, щоб люди на окупованій території дивилися український інформаційно-розважальний канал. Ні, це дивилися це можливо, звісно. Да. Вони будуть дивитися. Я в цьому впевнений. А вже... Що ви там будете показувати? Зважені та щасливі? Ну, ми будемо показувати краще... Ну, ми будемо показувати найкращі продукти українські і контент, який буде витрачатися спеціально для... Ну, і спеціально для цього каналу. В тому числі. От. А що стосується... Чи зможе воно конкурувати з... Буде конкурувати. Буде краще з першого. З російськими каналами, у яких є ресурс. У нас і... теж є ресурс. Ну, я думаю, що все ж таки, якщо подивитися українське телебачення, російське телебачення, є велика різниця у ресурсах фінансових, перш за все. Ну, по-перше, в російському телебаченні багато телеканалів, а ми робимо один.
Тобто ми акумулюємо український ресурс для цього каналу. І ми будемо на рівні конкурувати з російськими. Подивимось. Давайте. Треба робити. Ну, давайте, наперед, ви хочете отримати... Ви знаєте, ми сьогодні з вами спілкуємося, і таке враження, що ми таке, такі, ну, так, ми не знаємо, що буде далі, але поекспериментувати ми можемо. Ні, тому що... ні. Давайте, а в мене інше враження, да? Що ми повинні точно знати, до запятої, як що буде впливати на кінцевий результат. І поки ми цього не знаємо, ми не повинні робити. Ні. Як, в мене інша гіпотеза, і не гіпотеза, а дії. Ми розуміємо, що є речі, які позитивно впливають на нашу національну безпеку. Ми до кінця не можемо оцінити там, ефект, позитивний ефект ну, до кінця до 100%. Але ми розуміємо, що 5 років наші громадяни знаходяться на тимчасово окупованих територіях, де немає української інформаційного, ну, тобто, продукту. І ті цифри, які в тому числі є в дзеркалі тижня, треба розуміти, в якому контексті вони створилися. Тобто це контекст, коли там російське телебачення, коли там війна, і коли люди не розуміють, чому і як себе веде Україна. Ми говоримо, ми зробимо так, що люди будуть розуміти, чому і що робить Україна. Що ми будемо залучати людей з цих територій до діалогу. І далі ви кажете, ну ви ж точно не знаєте, яка кількість людей залучиться до діалогу. Не знаю. Але залучиться. І це буде перший крок, другий крок, третій крок, четвертий крок, п'ятий крок. І може не залучиться. Ви знаєте, коли це ж як в бізнесі, будь-який підприємець... Це саме, коли створювали іноземне мовлення, умовно кажучи, там, Ukraine Today, чи так. Ні, це інша історія. Ну, я розумію, так, але змусити людей там у Німеччині дивитися, о, давай, Ребека, подивимося, що там відбувається в Україні. Я вважаю, що іномовлення в тому вигляді, як воно є, це, ну, взагалі неефективне витрачання державних грошей. Це правда, так. Ні, зачекайте, це ж інша історія. Тут не було ніяких гіпотез, тут не було взагалі розуміння, для чого ми це робимо. І як більш того, тут нема. Тобто, як коли ми говоримо про те, що ми починаємо трансляцію на територію тимчасово окуповану, ми розуміємо, чого ми хочемо досягти. І ми розуміємо, як це ми можемо потім перевірити. Наприклад, через якісь інструменти соціології. Якісь інструменти. Тобто ми розуміємо, що ми можемо отримати. А можна поміряти ефективність іномовлення? Ні, не можна. Ніяк не можна. Взагалі, на сьогоднішній день немає ніяких інформацій. Ну, насправді, навіть Russia Today можна поміряти. Можна поміряти. В Russia Today можна поміряти. Ну, але ви ж розумієте, що Russia Today, він направлений більше на російську аудиторію? Ні. 65% споживання – це російська аудиторія. Ну, ще 35% є ж не російська. Ну... Він же в Британії на якій мові працює? Якою мовою працює? Ну, англійською. Тобто? Давайте, Російська імперія, вона, в неї є свої завдання. І Russia Today працює на інтереси Російської Федерації. На різні верстви населення. Російськомовні, неросійськомовні, такі-такі. В них навіть стратегія написана, що завдання – доносити російську точку зору на події в світі. Тобто є ну, спеціальна точка зору, російська, яку вони доносять. Так що, там ну, це... саме робить CGTV, наприклад, теж величезний медіахолдинг Китаю, який зараз розвивається такими дуже потужними темпами. Це ж дві імперії. З позиції soft power робила свого часу BBC, в тому числі, але це з позиції soft power і Voice of America. Це різні інструменти, але вони, в принципі, не одні ті самі цілі переслідували. Просто одних це виходить з доброї сторони, а у інших виходить це з такої поганої сторони. Темна і світла сторона. Ну, BBC Voice of America, воно на світлій стороні, а там CGTV. BBC не спотворювало інформацію. Не спотворювало, це зрозуміло. Але у корні, ви розумієте, просто я чому наводжу це приклади, тому що у поясненні створення цих інструментів була одна і та сама ідея. Але ж ми розуміємо, що ідея одна, але інструменти
Ну так само так. І те, що ви зараз робите, воно теж може в різний спосіб використовуватися. Не повинно. Хорошими хлопцями воно може використовуватися, ні, як там soft power і як дійсно бажання ваше там якимось чином забезпечити, убезпечити людей від цієї дезінформації, а поганими хлопцями, якими це може скористатися, воно може діяти з позиції того, що ми хочемо цензурувати медіа. Тому наше завдання, я ще сказав, це принцип, який буде покладений і вже покладений в нашу роботу, що в незалежності від хлопців, поганих чи добрих, воно повинно працювати. У владі хлопців. Я поки що не почула від вас, які будуть вжиті заходи для того, щоб захистити. Я ж сказав, нас... давайте, от, які, можна я задам вам питання? От є суспільний... Ну, раз, два, три. Кажу, три суспільний інструменти, мовник, які... Кажу, суспільний мовник сьогодні. От є суспільний мовник. Да? Він захищений від поганих хлопців у владі? Нібито так, але проблем в нього багато. Ні, зачекай. От, бачите, у вас... От... я не знімаю, я просто радуюсь, понімаєте? Просто, ну... Тобто є, ми ще до кінця, ви до кінця не знаєте. Ну як я не знаю, я спілкуюся раз, з людьми, два, які працюють на суспільному. Вони не отримують достатнього фінансування. Отримали. Мільярд 700 мільйонів. Це на 70% вони поки що, їм треба спланувати, як витратити ці гроші. Так. Були спроби там змінити. Спроби завжди гроші будуть. Вистояли? Ну, вистояли, але завдяки в тому числі тиску з боку громадянського суспільства. Зачекайте, так працює. Ні, ну тобто працює. Я розумію, що ви маєте. Ні, просто ви хочете сказати, що ми створили якесь чудо, причому, що там, ми кажемо, все токсично. Суспільства громадянського нема, судів нема, правоохоронна система не працює, я не знаю, у владі там прийшли якісь там монстри. Ну, в цьому випадку неможливо нічого робити. Чуда не буде. Тобто в апокаліпсисі ми не збережемо, тобто будь-який інструмент може бути застосований. І не інструменту не потрібно. А навіщо інструмент в апокаліпсисі? В апокаліпсисі всі інструменти вже зрозуміли. Все. Це розстріл. Депортація. Так. Ні, ну зачекайте. Коли ми говоримо про те, що ми будуємо суспільство, вибудували, є кількість громадян суспільства, відстояла вона інтерес суспільного. Молодці. Сьогодні на суспільному виходять програми, які не подобались попередній владі. Попередній владі навіть не подобались, мені здається, ну, якісь там були елементи. Ще тоді при... А може, не пам'ятаю, при Януковичі було там щось, що не було. Ну точно, от, при попередній владі це було. І нічого. Працюють і повинні працювати, і повинні збільшувати такий контент, і повинні його розповсюджувати в діджитал медіа, такі таке інше. Тобто є інструмент, от він вже працюючий. І якщо 10 років тому вас питали, чи можливо такі в Києві, ви сказали, ні, а покажіть приклади в нашій країні, ну як, у нас або олігархічні, а як взагалі державний канал може перетворитися у суспільний? Це неможливо. Перетворився? Ну, перетворюється, він ще в стадії перетворюється. Окей, хорошо, перетворює, але вже працює. І да, рейтинги не такі, які б всім хотілося там, з точки зору захисту суспільства. Але це надважливіші елементи захисту демократії і громадянського суспільства. І в них зараз є плани створити діджитал-платформу потужну, інформаційну. І дай Боже, вона полетить. І в них буде інструмент доносити свої новини і свій продукт громадянам в інтернеті. І це, ну, надголовне завдання для них сьогодні. Да? Так? Тобто це можливо. Українська правда існує? Існує. Але це... Задавили вас? Ну, послухайте. Ну, ми... Ні, зачекайте, задавили? Ну, намагалися, але... Зачекайте, всі намагалися. Задавили? Ну, а чому ви вистояли? Задяки чому? Ну, напевно, навпаки чому. Тобто є... В нас є інституції, які вистояли. І це дає от впевненість. От давай, я вам скажу, сказати, хто може бути це... омбудсменом? От Сегвіль. От ви, наприклад, можете бути омбудсменом, як ви вважаєте? Чому? Я не можу брати на себе відповідальність за визначення тих дефініцій, які викликають сумніви. От давай таким чином. Які викликають дискусії. А тепер давайте таким чином. Це хороший приклад. Тобто Сегвіль не може стати. А давайте візьмемо когось протилежного Сегвіль. І зовсім протилежного. І припустимо, що він може або вона.
Як казав відомий британський парламентар, не пам'ятаю, як його прізвище, для тріумфу зла треба, щоб хороші люди нічого не робили. Так от, в тому числі задача наша з вами, щоб хороші люди багато що робили і ставали, перестали боятися брати на себе відповідальність більш високу, ніж в них є зараз. Да? І ставали омбудсменами, керівниками різних інституцій і таке, таке інше. Бо інакше ми от всі в коробочках, нам в коробочках вже звично, і ми кажемо, ну, але нам не подобається, як це розвивається. Ну, якщо не подобається, треба закатати рукава і йти лупати цю скалу. А що для вас буде оптимальним результатом вашої роботи? Ну, оптимальним результатом? Ну, такий результат. Ну, наприклад, щоб ви були задоволені абсолютно тим, що ви зробили, ну, і результатом роботи міністерства, яка ви зробили. Я взагалі рідко задоволений, чим будь-чим. Це мій звичний стан. Умовно кажучи, там, давайте візьмемо, щоб ви були задоволені, або там така катастрофа, що ви там захочете піти, наприклад. Можна там визначити? І що має статися, щоб ну, давай таким же, про поводу задоволення. Да? Ми повинні відбудувати всі ті процеси, які ми плануємо, це створення, ну, у нас багато процесів, давай так, там, у нас, наприклад, в культурі, захист культурної спадщини. Тобто повинно з'явитися нове законодавство щодо захисту культурної спадщини, повинен з'явитися реєстр, який буде заноситись в культурна спадщина, і ми хочемо, щоб там за 3-4 роки ми занесли в реєстр там, не менше ніж 40% рухомої та нерухомої культурної спадщини і провели інвентаризацію. Це перше. Друге, я був би задоволений, якщо ми почали би відновлювати нашу культурну спадщину, почалася б реставрація, збереження, тобто почалися б процеси відновлення. Третє, я був би задоволений, якщо наші музеї, наші театри стали виробляти більше культурного продукту, і люди стали більше його споживати. Тобто в нас реально є прекрасні шедеври, нам треба навчитися їх демонструвати, залучати людей до розуміння власної історії. Я буду задоволений, якщо б історія перестала бути інструментальною і використовуватися як інструмент, і стала осмисленою. Необхідно побудувати музей Майдану, необхідно закінчити музей Голодомора, необхідно збудувати, створити музей сучасного українського мистецтва. Необхідно зробити так, щоб кількість українців, які займаються спортом, зросла. Для цього необхідно побудувати інфраструктуру, як міську інфраструктуру, так і, називаємо так, палаци спорту в регіонів. Що? Не вірите? Ну, ви спитаєте про задоволення? Знаєте, зараз, да, я розумію, зараз просто проблема взагалі з фінансуванням збірних наших. Яка проблема? Ніяка проблема немає з фінансуванням збірних. Ну, наприклад, ось у нас був нещодавно репортаж про збірну України з вищого пілотажу, яка... Ні, ну, чекайте, це ж не збірна, ну, давайте, вони... не всі збірні фінансує держава. Ну, я розумію, але їх там фінансують на 30 тисяч гривень. І що? А держава повинна всіх фінансувати? А ви знаєте, що будь-яка держава визначає пріоритетні види спорту? Я думаю, що якщо ви візьмете зимові види спорту, ви побачите таку саму картинку. Ні, ми багато про кого писали в тому так, числі. Ви можете, ще раз, почуйте мене. Усі ці збірні держава за рахунок... не повинна фінансувати всі види спорту. Держава повинна визначити пріоритетні види спорту. Але навіть із пріоритетами є з пріоритетами все добре, все фінансують. Можливо, не так, як би хотілося, але ми живемо і в країні, де ВВП не такий би, як нам хотілося. Ну, але ви кажете про те, що будувати льодові так, рани кажу. І що? Так далі. Не льодові. Льодові. Не льодові. Льодові дорожче. Не льодові. Там басейни чи що? Так, да, басейни, да. І що? Це в рамках держави не надто такі прям фантастичні кошти, які треба на це витратити. І ми розуміємо, як це можна зробити. І будемо це робити. Плюс ми і самі працюємо на те, щоб країна розвивалася і наш ВВП зростав. Наприклад, у нас завдання, щоб 1% на 1% в структурі ВВП 1% складав туризм.
Тобто, якщо ми говоримо, що ВВП там зростає на 3,5%, то плюс 1% – це 4,5%, і це туризм, це та сфера, за яку ми відповідаємо. Тобто це наш вклад в розвиток економіки, один з наших вкладів в розвиток економіки і один з наших вкладів в те, щоб в нас з'явилися гроші, кошти на те, щоб будувати палаци спорту і таке-таке інше. Так от, повертаємо. Багато, просто в мене великий список того, що повинно бути, щоб я був задоволений. Я буду задоволений, якщо читання збільшиться на 20-30% в країні, якщо люди будуть більше читати. За який період? Ну от. Рік. Ні, та ну, ви що? Ні. Якщо буде там зростання по 5% на рік, це буде досягнення велике. Тобто до кінця строку існування. Існування роботи в уряді. Я буду задоволений, якщо ми реалізуємо, якісно реалізуємо програми щодо мобільності молоді, і наша молодь подивиться Україну і розуміє, що вона живе в країні, в якій багато досягнень, повірить в себе, повернеться назад і стане частиною громадянського суспільства, те, що називається. Про спорт, якщо повернутися, то ми хочемо, щоб кількість людей, які займаються спортом, регулярним спортом, зросла там до 40%. І таке-таке інше. Тобто у нас великі плани в різних сферах. І так ми будемо задоволені, якщо буде захищений інформаційний простір. Я буду задоволений, якщо ми будемо жити в якісно, в більш якісній країні, і якість життя людей покращиться. Покращиться як саме життя, так і тривалість життя, як і віра в майбутнє країни. Це не те, що ми працюємо. Ми так часто про себе говоримо, що в нас все погано, що все так ужас. Ну, от, якщо ми змінимо ці настрої... Не настільки все погано, як здається. Ви коли потрапили до цього міністерства, яке об'єднує такі різні сфери. Настільки все погано, як описують? У мене просто погано, розумієте, це шкала. В кожного людини різна шкала погано. Так. Що таке погано? Це... Є з чим працювати. Погано – це коли... Для мене завжди погано – це коли є незворотні процеси. От смерть – це погано. Ну, так, глобально. Хвороба, яку не можна вилікувати – це погано. Розлучення – це, напевно, погано. Є процеси, які практично неможливо... Не завжди. Не завжди, я розумію. Ну, давайте, я ж кажу, є процеси, які практично неможливо... Я розумію, да, не завжди. Є процеси, які там складно повернути або неможливо повернути. Ну, тобто розлучення – це добре, давайте, добре, не питання. Я чому кажу, що розлучення погано, тому що це впливає там, на дітей. Ну, це така складна історія, багаторівнева. Тобто це погано. І там, коли не вистачає грошей на базовий рівень піраміди Маслоу, да, це погано. А далі, ну, це вже різний ступень хорошого або доброго. Просто різний. Низький, високий, середній. Це нова дефініція. Це нова дефініція. Нова градація від пана Бородянського. Ну, а чому? Ну, давайте, якщо ми, ну, це ж нормально, якщо ми закрили піраміду Маслоу, там, базовий рівень, то все далі, це вже рівень доброго, просто різний. Добре. Мінімальний, максимальний, середній, восхитительний. Я вже схитую, дякую. Дякую.